На Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро кожна нагорода діставалася українським спортсменам у надважкій боротьбі. Навіть того, хто повернувся додому без медалі, можна вважати героєм. Дніпровська бадмінтоністка Марія Улітіна не потрапила на п'єдестал. Однак Марія вперше змогла виграти груповий етап і посіла в підсумку місце з 9 по 16. Особливо запам'яталася її блискуча перемога над п'ятою ракеткою світу Сайною Нехвал з Індії. Для українського бадмінтона це достатньо хороший високий результат. Вперше вышли в плей-офф. Я рада, что я смогла этого достичь. Маша Улитина, воспитанница нашей школы, школы Метеора, школы, которая имеет очень большие традиции по подготовке спортсменов высокого класса. Достаточно сказать, что все Олимпийские игры были представлены нашими игроками, бадминтонистами. Она впервые, но именно она впервые вышла в плей-офф. 22 серпня Марія Улітіна зустрілася з юними вихованцями міської СДЮ «Шор» з бадмінтону імені Костянтина Вавілова, на якій розповіла про те, як виступала у далекому Ріо, відповіла на всі запитання юних спортсменів. На те, що не потрапила у призи, каже, що не вистачило досвіду таких стартів, як Олімпійські ігри. Не вистачило все-таки досвіду таких турнірів, соревновань високого рівня, нехватка опыта игр с такими соперниками, так как на такие турниры пока получалось выезжать очень редко. Не хватило все-таки в каком-то плане психологически эмоций, возможно. Будемо працювати. Усі вихованці СДЮ «Шор» з бадмінтону мали можливість поспілкуватися з учасниці Олімпійських ігор. Потім були традиційні автограф-сесії і фотографування на пам'ять. Діти чекали, діти підготували питання, задавали, і їх все цікавило. Тому я думаю, що сьогодні це буде такий, знаєте, толчок бажаючих займатися бадмінтоном. Вже 14 вересня Марія Улітіна змагатиметься на Євро-челенджері у Бельгії. А в Дніпрі у цей же день стартує міжнародний турнір у віковій категорії U19 «Ukraine Junior 2016».